35 мільярдів євро може отримати Греція від ЄС, якщо до кінця місяця підтвердить готовність погасити свою заборгованість і реформувати економіку. Виплати розплановано на 5 літ. Перший мільярд допомоги, ймовірно, нарахують уже цього року. Так сказав президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер на саміті Греція-ЄС. Гроші мають піти на створення нових робочих місць і стабілізацію економіки. Але спочатку на саміті мають ухвалити відповідне рішення. На думку Юнкера, домовитися можуть уже в середу. Самі греки позитивної ухвали чекають на вулицях. В Афінах відбувся масовий мітинг.